У зв'язку з відміною мораторію на відключення від комунальних послуг, співробітники КП «Дніпроводоканал» почали відрізати боржників від водопостачання. Перші відключення відбулись вже сьогодні в індустріальному районі. Ми знову продовжуємо роботи з відключення боржників. Цей споживач нам заборгував понад 15 тисяч гривень. От зараз бригада провела знову відключення. На цій адресі ми просто перекрили відний вентиль, наклали пломбу, ну і будемо слідкувати подальшому. Якщо споживач зірве пломбу, тоді будемо вже демонтувати введення. Цей споживач не сплачував за послуги близько 3 років. Перед відключенням йому було вислано кілька попереджень. Найближчим часом в індустріальному районі планують відключити ще 200 абонентів. Щоб запобігти подібній ситуації, співробітники КП наголошують, в разі накопичення боргу зв'язуйтесь зі співробітниками КП, контакти вказані на офіційному сайті та оформлюйте договір реструктуризації боргу. Комунальники раді кожному і готові до співпраці.